Щойно зняла відео, як розмножити відводками. Дуже простий спосіб. Але я не показала, зламала корінця. Бачите? Зламала. Їх і так мало, а я ще й зламала. Але він піде. Це витривалий такий ялівець. Ось, бачите, оце зачатки корінців. Оце ще тут будуть корінці. Ось оці боруб'яшки. Це не добре вони. Я сюди не кидала осмакот. Садові рослини в мене ростуть без осмакоту. Тим більше я купила всього 100 грамів. Це для кімнатних рослин в основному. І для тих, що живуть у мене в горщиках влітку, на вулиці. Ось, подивіться, у мене пір'яста гвоздика висох, який кущик. От сюди я зараз примостирю. Оцей ялівець. Або оцей ялівець. Тут також є зачатки корінців. Ось.